Ну ось так з'являється на льоду Руслан Федотенко. Так, нам нагадують капітани у Донбасі. Навколо Руслана Федотенка сьогодні все обертається. Одружківці і не тільки в області подорожував, зустрічався з там клубом Донбаса у Костянтиновичі Руслан Федотенко. Я думаю, йому дуже приємно те, як його зустрічають. Ну і справді клуб попрацював на славу для того, аби своєму головному гравцю в історії було приємно тут з'явитися. Червона доріжка для Руслана Федотенка, дворазовий володар Кубка Стенлі, власною персоною на відкритті сезону української хокею. Руслан Федотенко. Прямо зараз, за декілька хвилин, після того, як Руслан Федотенко ще одну місію свою сьогоднішнього дня виконає, а саме проведе кидання стартове. Віктор Захаров, для якого Руслан Федотенко був безумовно завжди прикладом для наслідування, капітан, новий капітан Донбаса. І разом з ним на вкиданні Тимур Гриценко, капітан Кременчука. Ну що ж, друзі, ми ще ненадовго перенесемося в нашу зону для першого інтерв'ю на Альтаїрі і потім повернемось на лід. Болельщики здесь отличные, ждут начала сезона. Я очень рад, что пригласили меня на открытие. А я коньки привез с собой, я уже на льду был, так что если помощь нужна, я готов.